Дякую, що з нами залишаєтеся. Я сподіваюся і переконана, ви вже помітили, сьогоднішній ефір присвячуємо 29-м роковинам Чорнобильської катастрофи. Але у цьому блоці ми поговоримо, бачите, як у нас виходить, була Чорнобильська катастрофа 28 років, не 29, 28 років минуло. Людям довелося кидати свої рідні домівки, хтось виїхав з анексовано Криму, потім Донбас, та й продовжують люди ще виїжджати, можливо, не така вже велика кількість. І ці люди, в першу чергу, потребують психологічної допомоги. Про неї ми будемо говорити за мить. І я обіцяла, що буду розповідати, які заходи відбуваються у столиці. От, до речі, саме присвячені 29-м роковинам Чорнобильської катастрофи, у квітні та ще й в травні будуть продовжені тематичні виховні години у школах, семінари, засідання за круглими столами, конференції, виставки певні, перегляд кінофільмів та цикл літературно-мистецьких заходів за участю учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Тому, будь ласка, якщо є потреба, ви також і можете заходити на сайт Київської міської державної адміністрації, можна побачити весь перелік заходів. І дійсно багато хто в цей період відвідує Національний музей Чорнобиля. Тому прошу, беріть рідних, обов'язково варто подивитися. А подивитися для чого? Для того, щоб пам'ятати. А це дуже важливо. Ми за секунду розпочнемо, будьте з нами. І дуже рада вітати у нашій студії. Сьогодні це Руслана Безпальча, травматерапевт кризової психологічної служби. Це життя Руслани. Вона і з Чорнобилем пов'язана, вона пов'язана із Майданом, із АТО, і переселенцями, військовими. Я не знаю, як вона це все витримує. Витримує, судячи з усього. Тому 223-09-71. Будь ласка, дуже хотілося. Якщо хочете долучатися, це ваше право. Я розумію, що цей третій блок, він трошки буде такий, все-таки психологічно важким для багатьох. Але раді будемо вас почути. Вас рада бачити. Та я знаю, що після вас, після спілкування з вами трошки принаймні знову з'явиться надії. Ну, це правда. Слухайте, ну для вас Чорнобиль, як і для мене, взагалі рідний. Ну, як же, якщо я звідти, і Поліський живе в моєму серці, і вся моя рідня звідти, і всі ми близькі його згадуємо. Тим більше зараз це ж були такі дні, по-перше, були ж гробки, де ми всі туди їздили на наші рідні могили, згадували всіх своїх близьких. А зараз ось іде чергова річниця. Бачите, як воно так якось в Україні. Спочатку треба було допомагати. Але я хочу пригадати, от я перше запитання, яке хотіла вам поставити. Я хоч тоді мені було 5 років, пам'ятаємо, як ми в Прип'яті стояли, батьки були на станції, щось таке відбувалося. Я це дуже добре пам'ятаю. Оцей тільки момент. Але я не пам'ятаю, що після того чи в той період якось психологи тоді спілкувалися. Я розумію, що Україна була не готова до того. Ну, я маю доїзд в 86-му році. Ви можете пригадати, тоді психологи якось допомагали? Так, взагалі тоді ж психологів такі не було. Не було тоді, ні, правда? Звичайно, ні. Тоді такої навіть історії. Близько психологи, які тоді були, в нашому розумінні, це не є психологами. Абсолютно. Тобто такого поняття, як психолог, в Радянському Союзі не було. Ніякої психологічної допомоги людина, в принципі, тоді отримати не могла. І це велике щастя, що сьогодні наші воїни АНТО і наші переселенці вже можуть отримати кваліфіковану допомогу. Тому що, знаєте, ви правильно сказали, от, тому що ну, у нас є там афганський синдром, пригадують, так? Там в'єтнамський. Та. Зараз, я думаю, що... Ну, у нас вже не було в'єтнамського синдрому. Ну, я взагалі так, був, світові такі з'явилися терміни цієї психології. Я не знаю, як буде називатися синдром після АТО. Але я думаю, що все одно цим якраз період людям я треба... Я думаю, що я не просто думаю, я буду багато працювати, як і всі ми інші психологи, психотерапевти і психіатри, щоб цього синдрому просто не було. І щоб цієї назви випередити. Не було. Випередити. Я просто впевнена, що це буде. Чому виникла наша спеціалізація? Тому що після В'єтнаму, коли від самогубства, по-моєму, вдвічі чи втричі більше загинуло цих самих військових, чим під час воєнних дій в В'єтнамі, тоді стало зрозуміло, що потрібно щось зробити. Ми всі, наше покоління, ми всі прекрасно пам'ятаємо афганський синдром. І для чого ми знаходимося, психологи і психотерапевти, в шпиталях, для чого ми знаходимося в АТО, для чого ми разом збираємося з Міністерством оборони і думаємо про те, як нам потрібно організувати і підготовку до того, як боєць іде на війну, і відразу після того, саме для того, щоб цього синдрому взагалі не було. Розумієте, якщо рано схопитися, якщо відразу допомогти, то є дуже великий шанс, що це не почнеться. Взагалі не почнеться. Дай Бог, чесно, тому що так достатньо. А повертаючись до чорнобильців, я от прочитала, хоча я не знаю, такої жертва Чорнобиля.
Ми часто чуємо, та й лікар тільки що, якщо ви чули, говорив, що чорнобильці багато хто, знаєте, бажають, що їм потрібно, і держава має дати. І, ну, є в них такий комплекс певний. Не усіх, я не буду говорити, тому що самі чорнобильці, але я розумію, що більш старше покоління, яке дійсно втратило там все в Чорнобилі, я їх розумію, правда. Тому що вони залишили все. Ви знаєте, це фантазія. Я вам як фахівець хочу сказати, що чорнобильці залишаються просто нашими пересічними громадянами. Я сама чорнобилька. Uh-huh. І я так само там втратила. Втратила хату, втратила свою малу батьківщину, втратила оточення. Ну, я, наприклад, з цим можу справитися. І взагалі моя така позиція, що я щось хочу дати Україні, а не чекаю щось від України. Я будувала цю державу, а не чекала чогось від держави. Це була моя позиція. Є позиція інших людей. Це позиція патерналістська, яку виховувала радянська держава. Що маємо всі скласти лапки, і нам подачку дадуть, і ми цю подачку маємо чекати. Це виховувалося в цих людей. Бачите, і неважливо, це чорнобильці чи це не чорнобильці. Так от, я до чого це вела? Зараз така сама історія. Я спілкуюся з тими, хто з Донецьку, Луганську. Вони як поділені на дві частини. Абсолютно. Одні в Києві кричать, вони навіть нічого не говорять. Мене скільки абсолютно. Людей... Вони починають... Звичайно. Люди, які втратили ще й там, вибачте, немалий бізнес, вони тут починають поступово. У мене знайомий, вибачте, який приїхав з родиною з Луганську. Втратив там весь бізнес, тут почав бізнес, але ще й вночі, за кілька днів, як тут переїхали, в нього ще викрали джип. Господи, ставалось би стільки подій. Але я, як його побачила, він налаштований йти далі. Я вам чесно кажу. А інші, от у нас є відкритий мікрофон програма, можливо, знаєте, на вулиці ми знімаємо, куди підходили, і там звучало питання, як держава має допомогти переселенцям. То там були люди саме з Донецьку, які говорили, що нам все держава має дати. Це ж не через нас війна почалася? Ми ж виїхали в столицю, щоб нам все дали? Ну, вибачте, я кажу так, як те, що люди говорять. Така сама історія з чорнобильцями. Вони поділилися на дві частини. А як... От, але, знаєте, все одно я вам хочу сказати, що коли виїжджали чорнобильці, все, ніхто не кричав. Нам повинно все дати, нам мають. Нам, наприклад, будинок дали через 10 років. Через 10 років ми тільки отримали будинок, і ніхто не кричав, і ніхто нічого не вимагав. Через скільки років там йшло потім фінансове відшкодування. Тому мені здається, що це більше легенда на чорнобильців. Просто коли вже зовсім намагаються забути це і намагаються ущемити права чорнобильців, тоді нарешті ці люди піднімаються. Тому що, ну, активність нашого Чорнобильського краю, вона відома. Знаєте, від самих початків, я пам'ятаю, коли почалася національно-визвольна оця наша остання боротьба за нашу українську державу 80-90-ті, то я завжди пам'ятаю, що на всіх цих майданах скільки стояло моїх земляків. Напевно, ми від своєї і такої природи. У нас дуже така активність велика. От. Можливо, вони вас хотіли там побачити просто. Що ви так? Ну, я з 87-го року стою на Майдані. Тому в мене цей Майдан, знаєте, вже скільки був Майданів я пережила. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що по-перше, моя мама, вона з Луганської області. І половина тої Луганської області, як я кажу, це моя рідня. І коли я туди багато... Чорнобиль, Луганська область, це... Да. І коли я туди багато їздила, і особливо, коли я вже їздила туди активно працювати під час помаранчевої революції, то я звернула таку увагу, особливо от моя молода команда, молоді, яка там не була, вона жахом мені казала: «Боже, пані Руслана, як тут страшно, подивіться, які страшні люди, вони ніколи не посміхаються, що…» Я їм казала: «Знаєте, ви попали в Радянський Союз, оце в Радянському Союзі ми всі отакі були». І мені здається, що така певна ізоляція Донецької і Луганської області, їхня певна ізоляція від тих подій, які відбувалися в Україні, яка Януковичем ІК була гарно зроблена, от, вона теж сприяє тому, що у цих людей така патерналістична позиція, що дайте нам, дайте і дайте, а не треба добиватися самим. Тому що у них немає оцього позитивного досвіду, що можна самим добитися. Бандити, які там роками керували, вони відбили у людей охоту чогось самим добиватися.
У нас 5 хвилин залишається. Ну, я зрозумію, чи з нашої розмови розумію, що все одно більшої зараз, і це логічно, серед усіх категорій, чорнобильців, ми беремо, переселенці з Криму, все одно підтримку потребують психологічну, і ви з ними більше працюєте. Це наші хлопці, які брали участь у військових діях, так? Звичайно, щоб випередити, як це правильно однозначно, ви сказали, тому що ніколи не можна порівняти те, що бачили, те, що бачили наші воїни там на передовій, які страждання вони і фізичні, і моральні, коли гинули в них на руках друзів, вони перенесли, це просто неможливо передати. Історії настільки жахливі, настільки трагічні, що згадуючи всі ці історії, які я, мені доводиться вислуховувати у госпіталі, хай Бог боронить всю нашу Україну і весь наш люд від такої трагедії, яку переживають наші, багато з них, наших хлопців. І я вражаюсь їхній мужності. Мені здається, що туди йдуть кращі. Просто краще. Ви знаєте, от я працюю вже 11-й місяць в госпіталі. І за ці 11 місяців через мої руки пройшло величезна кількість. Тому що, ну як, обертаємість ранених в госпіталі дуже швидка. Операції закінчуються, їх відразу віддають далі, далі, далі. Тому що госпіталь цей предназначений для самих тяжких. Тих, які переносять тяжкі операції. І я хочу сказати, що за весь цей час я не чула ні одного слова нарікання, ні одного слова проти нашої держави, проти України, проти їхньої долі, проти того, що з ними сталося, ні разу. От це люди, які прийняли в своєму стражданні, як вони там захищали нас, так вони в своєму стражданні, ну, так би мовити, несуть хрест України за нас всіх. Це мене глибоко вражає. Жодного випадку, повірте мені. Ні, я вірю вам, так щиро говорити. Я наостанок, хоч і сумно буде, але хочу вам запитання, те, що у нас теж лунало якось. Просто ми пригадали, що наскільки там лікар задав, наскільки збільшувалася після таких страшних подій кількість самогубств. Але я хочу вас запитати, як у психолога, це правда, що людина, яка, ну, часто буває так, той, хто покінчив самогубством, близькі говорять, ми ніколи не очікували від нього, він ніколи про це не говорив, це не та людина, яка б могла це зробити. І так само з нашими військовими. Якось читала в інтернеті, якусь філософа, зараз не буду, що самогубцями стоять ті люди, які про це ніколи навіть не озвучать. Слух, знаєте, не скажуть. Це неправда. Я вам хочу сказати, як фахівець, це неправда, тому що всі самогубці дуже хочуть жити. Самогубство – це вияв людини, яка так страшно хоче жити, що закінчує життя самогубством, бо їй дуже сильно хочеться жити, а немає змоги. І всі самогубці кричать про те, що вони, що з ними ми погано. Ми не помічаємо? Ми не чуємо їх. Вони просто про це кричать. Вони це потрібно уважно відслідковувати. Ви знаєте, вони перед цим, наприклад, дарують речі, які їм дуже потрібні. Вони можуть подарувати, роздарувати. Вони якимось чином хочуть поговорити з близькими. Насправді, люди настільки у нас бояться смерті, наскільки бояться з цим, що зв'язано, що підсвідомо від них дистанціюються. Підсвідомо не хочуть себе бачити. Вони не хочуть чути. І потім кажуть, ой, воно раптом сталося. Неправда. На жаль, правда те, що якщо вчасно поговорити з цією людиною, можна це зупинити. Якщо вчасно подивитися на нелогічність поведінки, на те, що чому ця людина раптом подарувала там улюблений там телефон, навіть віддала комусь, чи якусь улюблену річ. Чому ця людина починає всім раптом прощатися і все, то це можна зупинити. Це не спонтанність. Ну, я розумію. Так, я сподіваюся, що завдяки таким, як ви і вашим колегам, психологам, ви ж не одна, правда? Ой, вас ні, там слава достатньо, Богу. Волонтерів-психологи, і не волонтерів, і психологи вашої колеги, що все-таки ми так трошки сумно завершили. Вибачайте, але я мушу це запитувати, шановні глядачі, щоб не було нарікань. Про це варто говорити. Ми не маємо боятися говорити. Ми якось ще боїмося якісь теми. Я навіть сама хочу говорити, але відчуваю, може, не треба, ж прямий ефір. Треба говорити, не боятися. Я дуже багато займалася суїцидом. І хочу вам сказати теж, як фахівець в цьому плані, що навпаки, коли ми будемо більше говорити про суїцидів, їх стане менше. Так що? А це теж отака, знаєте, такий переляк. Ой, будемо говорити, люди задумаються, ні-ні-ні. Тримайтеся, я вас обіймаю, хлопцям допомагайте. До зустрічі. У нас у студії була Руслана Безпальча, травматерапевт кризово-психологічної служби. Такий у нас вийшов ефір, ми мали його зробити. Це моє було побажання, я вважаю, що таких ефірів має бути більше. Всім велика шана, всім, хто брав участь і в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Всім
тим, хто загинув в ті дні, і після того вічна пам'ять. Ви будьте з нами, після новин побачимося. Дякую. Дякую.